Дійшли порозуміння учасники АТО з Новомиргородського району, які два тижні тому мітингували у центрі Кіровограда, зустрілися із очільником області. Цього разу Сергій Кузьменко особисто приїхав до військових, аби дізнатися, як вирішуються проблеми із виділенням землі. Також голова облдержадміністрації перевірив, як харчуються діти у школах Новомиргорода та відвідав оновлену котельню у центральній районній лікарні. А подробиці розкаже Сергій Михайлін. На початку зустрічі з організаторами АТОшного Майдану Сергій Кузьменко наголосив, що готовий відстоювати інтереси учасників АТО. Проте категорично проти втручання бізнесу та політиків в ці питання. Не використовувати учасників антитерористичної операції для того, щоб певні бізнесмени вирішували свої проблеми. І абсолютно в мене немає завдання, щоб на учасниках антитерористичної операції окремі політичні діячі намагалися набувати собі політичного капіталу. Керівник області каже, розв'язувати проблеми потрібно, не влаштовуючи пікет. І повідомив, що два місяці тому давав доручення тимчасовому керівнику обласного держгеокадастру вирішити питання видачі землі. Зворотнього зв'язку про те, що у хлопців там накипає незадоволення, а нічого не вирішується, він був такий. Ну, я вам скажу, не зовсім такий чіткий, який я собі розумію, який має бути в відносинах між адміністраціями. Тому ми відпрацюємо для того, щоб мати таку чітку координацію і реагувати на проблему не тоді, коли вона на Майдані чи на площі, а тоді, коли вона, власне, не вирішується. Нині ж після призначення нового виконуючого обов'язки відомства в Новомиргородському районі із 70 військових 17 вже отримали документи на земельні ділянки. Прийшло вже 27 наказів. І є технічка вже затверджена на декого, є накази на виготовлення документації. Тобто зрушення пішли, і думаю, що як буде так і в подальшому, то не думаю, питань не буде. Влада йде на зустріч, однозначно, що йде на зустріч, і людина допомагає. Тобто немає яких питань. Також під час робочої поїздки очільник області цікавився, як в районі вирішують питання з харчуванням дітей перших-четвертих класів. З районного бюджету тут виділили 5 гривень на дитину. Майже стільки ж допомога спонсорів. Якщо в селах проблему вирішують місцеві товаровиробники, то в Новомиргороді необхідно додатково залучити кошти з бюджету міста, аби діти мали повноцінне харчування. Спілкуючись з дітьми, вони нормально, адекватно відносяться до того, що їдять, з задоволеннями, ложками мотають, тому можемо говорити про те, що це смачно, асортимент змінюється, кожного дня дають різні продукти харчування, в тому числі і риба, і м'ясо є. Завдання – це 15 гривень, учень перших-четвертих класів повинен отримати безкоштовний збалансований обід. Газову котельню, яка нині обігріває центральну районну лікарню, вже наступного опалювального сезону замінять на твердопаливну. Приміщення вже передали в оренду підприємцю, який встановив тут 2 котла. Тестовий запуск пройшов успішно. Якщо ми платимо газ сьогодні десь порядка 6 тисяч у добу, то за це ми будемо платити 4,5. Економія якби на добу не сильно суттєва, але якщо прирахувати увесь опалювальний сезон, то це й чимало. Крім того, ми будемо економити на електроенергії, яку вже буде оплачувати поставщик тепла. Так само люди, які працюють, вони будуть працювати тепер вже не нас, а будуть працювати його, отримують зарплату. У такий же спосіб цього року планують модернізувати ще кілька котелень у Новомиргороді. Сергій Михайлін, Сергій Баранюк. День за днем.